Закарпаття багате на 382 види мінеральних вод. Унікальні за своїми властивостями, які не тільки не поступаються, а навіть перевищують популярні закордонні води. Ще з минулого століття їх почали вивчати. Дослідники в різних населених пунктах опитували людей та створювали карту тих чи інших видів води. У лабораторії створювали системний аналіз багатокомпонентного розчину, його хімічний склад та вплив на організм людини. Для цього було розроблено цілий спектр досліджень, завдяки яким нам вдалося дати характеристику 45 компонентам у кожній воді. Більшість мінеральних вод – це в основному природні джерела, 80% яких розміщені саме у гірській частині Карпат. Ще близько 60 – маломінералізовані, мають від 0,8 до 156 грам на 1 літр. Це ультрапрісні води і одні з найцінніших, бо можуть бути основою питного водопостачання. За ними до Закарпаття їдуть тисячі туристів, щоб поздоровитися, але не без краплі дьогтю. Я не знаю, чи настане той час, коли нарешті зрозумію, що ми рубаємо, пилимо ту гілку, на якій ми сидимо. Для законного видобування води з таких зон потрібно мати спеціальний дозвіл. Окрім того, вода підлягає суворій регламентації державою, що визначає допустимий об'єм видобування. Кожна скважина повинна бути обов'язково оснащена лічильником води, який строго опломбовується інспекційний підрозділ, який з якоюсь періодичністю, згідно діючого законодавства, проводить контроль використання або дотримання спеціальних умов. При виявленні порушень робиться припис та дається термін на їх усунення. На даний час припиняється дія дозволу на видобування надр. Востаннє таке порушення виявили торік у вересні в селі Поляна Свалявського району.